Від бандажів та інвалідних візків до спеціальних ліжок і матраців. У Хмельницькому відкрили пункт прокату засобів реабілітації. Працюватиме він щодня, окрім вихідних, на вулиці Зарічанській, 14/4. Ми виділили кошти з міського бюджету в межах 600 тисяч гривень, зробили повноцінний ремонт, придбали меблі і фактично від сьогодні запускаємо цей пункт в роботу. Це буде єдиний центр, пункт видачі. Крім того, тут буде функціонувати інформаційно-консультативний центр, де буде здійснюватись консультація реабілітологами стосовно поводження з засобами реабілітації. Хмельничанин Віктор Кучер останніх 15 років на інвалідному візку. Громадська організація «Світ без бар'єрів», яку він очолює, стала ініціатором створення пункту прокату. Організація 42 особи, із них на інвалідних візках 37. Війна робить своє чорне діло, люди отримують інвалідність, але поки юридично воно буде оформлено, людям потрібна якась допомога в цей період. Раніше за засобами реабілітації люди зверталися в управління праці та соціального захисту, а також у благодійні фонди та організації «Місія Допомога», «Карітас» і «Хеседбешт». Щороку забезпечували більше тисячі хмельничан. Є постанова 321, що держава забезпечує. Але держава забезпечує, поки ми збираємо документи, подаємо фонд захисту і осіб з інвалідності, це проходить рік. І на протязі року є проблема, щоб це все отримати. Тож відтепер зусилля благодійників та соціальних працівників об'єднали. Співпрацюватимуть із фахівцями пункту і підприємці. Ми розробимо з міською владою формат, щоб це було прозоро. Будуть звертатися до нас, ми будемо надавати знижку в розмірі, в середньому знижка на речі реабілітації буде 10%. Необхідні засоби реабілітації видаватимуть безоплатно у пункті малозабезпеченим мешканцям громади на термін від півроку і більше. Потрібно написати заяву, взяти в лікаря довідку про те, що безпосередньо потребує певного засобу реабілітації, підписати акт прийому передачі, отримати і користуватися. Якщо дохід в них менше 2 прожиткових мінімумів, це пенсіонери, або люди, які втратили можливість працювати, отримують безкоштовно. У Хмельницькому такої допомоги потребують майже 8 тисяч людей. У співпраці з протезно-ортопедичним підприємством забезпечуватимуть усім необхідним і тих, хто постраждав від війни, дітей та дорослих. Значна частина засобів реабілітації тут купуватиметься і купується за кошти міського бюджету. Частина отримується за кошти державних програм. І частина так само отримується як благодійна гуманітарна допомога від різних міжнародних організацій і від різних міст, які нам допомагають. Впевнений, що кожному, хто буде потребувати, тут знайдуть можливість надати якісну допомогу. Наразі в пункті прокату є майже 200 засобів реабілітації. За потреби перелік регулярно поповнюватимуть. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.